Прошу учасників громадського питання про допосвідку. Хто не зміг судового засідання, будь ласка. З цього засідання з'явились прокурор Левицький, слідчий Майборода, слідчий Защук, підозрюваний Стерненко та його захисник адвоката Псюка. Судове засідання фіксується технічним засобом охорони та ведеться зима судового засідання. Дякую. Ну, по-перше, у нас ведеться зйомки, так? Так. Кого представляєте, будь ласка, ви? Національне суспільне телебачення. Так, дякую. Сьомий канал. Олексій. Дякую. Чи є заперечення? Немає заперечення. Мало ще. Нема, ми не було разу висловлювалися. У нас з'явився тренерка, так? Як не з'явився? Я ось з'явився. З'явився. Є необхідність особи ваша встановлювати? Чи ми ще знаємо? Ні, я вважаю, що немає нікого. Немає нікого. Дякую, слідкуйте. Ми обличчя підозри, яку вам відомо, так? Відомо. Складений секретар чи ви? Будь ласка, відповідь. Що це? Так, є відвід. Так, дякую. Дозвольте оголосити заяву. Заява про відвід судді. В Київському районному суді міста Одеси здійснюється розгляд клопотання слідчого про допит в судовому засіданні слідка у справі номер 520/15/127/17 по кримінальному провадженню номер 120-171-670-920. Слідчим суддею призначено судді Тимконоженка Миколу Миколайовича, який раніше 13-12-17 розглядав клопотання про обрання мені запобіжного заходу. 12 грудня 2017 року слідчий суддя Київського районного суду міста Одеси Тимконоженко М.М. розпочав розгляд клопотання сторони винувачення про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту щодо мене Стерненка С.В. Засідання було призначено 17.00, до його початку сторона захисту, а саме КСЮ та ВВ, заявив клопотання про відкладення судового розгляду у зв'язку з необхідністю належного ознайомлення з матеріалами клопотання у всіх отрах 73 аркуші формату А4. Причиною заявленого клопотання було те, що сторона захисту не мала фізичної можливості для підготовки та ознайомлення з матеріалами, оскільки в той же день о 14.00 мені Стерненко С.В. було повідомлено про підозру, а з 14.20 до 16.30 тривав допит у якості підозрюваного. І для того, щоб дістатись від Київського відділу поліції до Київського суду міста Одеси та підготуватись до захисту, підозрюваний та захисник мали менше 30 хвилин. Слідчий суддя Тимконоженко розглянув клопотання про відкладення судового розгляду та задовольнив його, але надав лише 20 хвилин часу для ознайомлення з матеріалами питання та підготовки позиції захисту. Оскільки, на нашу думку, таке рішення судді вказувало на його упередженість та порушення належного права на захист, захисник Оксюта заявив про відвід судді Тимконоженко. Розгляд заяви про відвід було призначено на наступний 13 грудня. У відводі відмовлено та Тимконоженко продовжив розгляд клопотання. А до того 12-12-17 на своїй сторінці та в засобах масової інформації я неодноразово критикував неправомірну поведінку судді Тимконоженко, про що йому було відомо, та при винесенні ухвали про застосування щодо мене запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту вказані факти могли вплинути на суб'єктивне ставлення судді щодо моєї особи. Також апеляційна інстанція скасувала ухвалу судді Тимконоженко від 13-12-17 та постановила нову, застосувавши щодо мене домашній арешт на період часу з 19 до 7 години, що значно пом'якшило моє становище та свідчить про те, що суддя Тимконоженко виносив неправомірну ухвалу, коли застосовував запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту щодо мене. Винесення завідомо неправосудної ухвали слідчим суддею Тимконоженко неабияк обурило мене, про що я заявляв неодноразово у ЗМІ, назвавши його бармотухою та злочинцем. Також мною було подано скаргу до Вищої ради правосуддя на дії судді Тимконоженка. На мою думку, обізнаний з цими відомостями слідчий суддя Тимконоженко і надалі буде виказувати свою упередженість та необ'єктивність при здійсненні судочинства щодо мене. В Конвенції про захист прав і основних свобод людини передбачено, що кожна людина має право на справедливий відкритий розгляд справи незалежним і безстороннім судом упродовж розумного строку, встановленого законом. За практикою Європейського суду з прав людини, визначення юридичного змісту оціночної категорії «безсторонній суд» зумовлює необхідність врахування суб'єктивного та об'єктивного критерію безсторонності. Найголовніше, як відзначає Європейський суд, з прав людини – це довіра, яку в демократичному суспільстві повинні мати суди у громадськості і, передусім, у разі кримінального провадження у обвинуваченого. Отже, будь-який суддя, щодо безсторонності якого є законні підстави для побоювань, повинен дати відвід. Рішення у справі Декубера, серія А, номер 86, сторінка 14.26. Вважаю, що слідчий суддя Тимконоженко, що демонстрував зневагу до правосуддя, зачитуючи тільки йому відомою мовою та так, щоб не почули присутні в залі засідання свою ухвалу від 13.12.17, виказав, що є упереджений та дав мені Стерненку СВ всі підстави обґрунтовано сумніватися у його безсторонності. Відповідно до
пункту 4 частини 1 статті 75 КПК слідчий суддя не може брати участь у судовому засіданні, якщо існують обставини, які викликають сумнів у його неупередженості. Враховуючи викладене вище, на підставі пункту 4 частини 1 статті 75 і статті 80 КПК заявляю відвід слідчому судді Київського районного суду міста Одеса Тонко Ножин. Дякую. З додатком. Колего, у вас також? Ні, не підозрювано, підзахисний рішення. Зрозуміло, знаєте, будь ласка. Зрозуміло, що так, таких обставин ми не можемо так ще продовжувати розгляд. Тому зараз засідання відкладається подальше для розгляду відповідного закону заявки від Ізраїла Стрілка Сергія Вячеславовича. Дякую. Прошу прикладати. Тільки не наложіть на себе руки. Там знову пробувала в парі.